Вітаю, Одещина. Сьогодні в області все спокійно, обстрілів не було. Продовжуємо займатися ліквідацією наслідків вчорашнього ракетного удару по Сергіївці. Створений штаб, у складі якого працюють всі необхідні департаменти обласної та районної військових адміністрацій. Завдяки самоорганізації людей та роботі волонтерів організовано розселення. Розпочинається відновлення пошкоджених будівель та надання гуманітарної допомоги усім постраждалим. Спільно з Червоним Хрестом розподіляються продуктові та гігієнічні набори, а також предмети першої необхідності. Наразі оцінюється ступінь пошкодження будівель для визначення матеріальної компенсації постраждалим. Але я розумію, що всі ці заходи не повернуть втрачене життя. Схиляюсь перед матерями і батьками, які втратили своїх дітей. Висловлюю глибокі співчуття рідним і близьким загиблих. Все буде Україна!